Значить, питання перше, щоб було зрозуміло всім, з приводу того, що я дізнався о 6 ранку, чи пізніше, чи за день до того, чи за день, тобто пізніше після цих подій. Хочу сказати, що якби я дізнався і за тиждень, то моя би позиція була незмінна щодо тих людей, які привозили до нових санжар. Тобто це наші люди, ми мали їх відповідно прийняти. І є державницьке рішення, перш за все, яке ми маємо виконувати. Значить, це перше. Друге, з приводу тих людей, які ми оголосили підозри, то хочу сказати, що я ще не відчуваю провини за собою. А як сказав міністр, прем'єр-міністр, якщо ми будуємо з вами європейську правову державу, закон тут має бути однаковий для всіх. І якщо люди вчинили правопорушення якісь, да, вони мають за це понести відповідальність. Це перша позиція. Друге, якщо ми маємо казати про якісь незначні проступки, то дійсно ми можемо говорити про якісь компроміси. Але я у жодному випадку не бачу зв'язку із тим, що людей не попередили, і людина п'яна сіла в автомобіль і направила цей автомобіль у бік правоохоронців, то я тут, пробачте, але компромісів не бачу аж ніяких.